сегодня выпустили СИЗО, был уплачен залог в размере 600 тысяч гривен. Так, добрий вечір всім. Так, 600 тисяч гривень із заставу, як публічно анонсував Степанов Максим Володимирович, він вніс заставу за згоди Сергія, виключно за умови, що він ніяких особистих зобов'язань перед ним не бере, виключно зобов'язання процесуального характеру, що він буде виконувати ті зобов'язання, які на нього поклав суд. Однак, звертаю увагу, що після того, як Сергія затримали, було оголошення в Фейсбуці, за два дні на нього, на його картку, яку вони розмістили, надійшло більше 110 тисяч гривень. Тому є сподівання, по-перше, що апеляційна суд інстанції не допустить тих кричущих порушень, які мали місце при першій інстанції, і скасує ці запобіжні заходи, тому що жодних підстав для запобіжного заходу немає. Однак, якщо застосує заставу з якихось там причин, то така застава не може перевищувати там максимальний розмір 145 тисяч гривень, і Сергій сам зможе внести суму застави, яку внесли активісти, і Степанову повернеться вся сума коштів. Така, в принципі, позиція Сергія.